Це собака на прізвисько Долія. Її власниця, 74-річна Людмила, загинула внаслідок ворожого обстрілу села Привітне. За тиждень після цього чотирилапу прихистила нова родина. Адаптування спочатку було моторошно, тому що а як собака перенесе це? Вона тільки один дім втратила, нема хазяйки, вона не розуміє, чому її хазяйка не приходить, чому її не бачить, чому її не любить. Є інший дім, до якого вона вже трошки звикла, а тут знов переїзд і знов нові люди, знову життя. Вона пускає зараз тільки доньку, бо це її кімната, і дозволяє тільки підходити до свого ліжка тільки доньці. Людині важко пристосуватися до нового, а тварині ще важче. Ну, Долі дуже розумна собачка, і вона пристосується, і буде все в нас добре. Людмила Мастюгіна розповідає, в родині вже є собака породи такса, але з донькою Поліною спільну мову тварина не знайшла. Тож захотіли знайти дівчинці ще одного хвостатого друга. Собаку шукали в притулках та через соціальні мережі. Натрапили в телеграм-каналі на те, що така собачка є і що немає в неї, на жаль, вже хазяїв. Тому я прийшла з роботи і кажу доньці: «Поля, дивись, є собачка, може візьмемо?» Вона подивилася і каже: «Мама, вона така хороша, давай її візьмемо». Ми созвонилися, дівчина нам сказала, коли під'їхати, ми під'їхали на наступний вечір і забрали її. Долі 3 роки, каже племінниця загиблої власниці собаки Людмили Карина Піскун. На початку повномасштабного вторгнення всією родиною вони виїхали за кордон. Тетю вивезла собака в місті. За пределы Украины. Но тетя не смогла жить в Польше, потому что нас там было очень много, места было мало, тетя привыкла к самостоятельной жизни. Получается, тетя прожила около 9 месяцев в Польше, а потом сказала, что я хочу домой. Карина пригадує, її тітка Людмила щотижня їздила на дачу, з собою брала й Долі. Але в день обстрілу, 11 жовтня, залишила 4 лапу вдома, куди жінка більше так і не повернулася. Соседи связываются с папой по поводу того, что собака себя как-то странно ведет, она закрыта в квартире, надо срочно кого-то прислать, попросить, чтобы посмотрели, что там с ней, потому что она воет. 74-річну Людмилу поховали 22 жовтня у Запоріжжі. Собаці Долі ж знайшли новий дім. Я не знала власницю цієї собаки, але я їй дуже вдячна за те, що вона виховала цю собаку. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.